Місяць тому у цій квартирі стелі були з цвіллю та грибком. Мешканці 5-го поверху будинку 1/142, що на вулиці Миру, у Староконстянтинові скаржились на дощі у власних квартирах. А коли дощ не йде, то льється прямо. Прямо тече як це. В прошлом году вот там текло в эту угол. Я заделал, там был немножко этим рубероидом, перестало течь. Тепер там. На звернення людей ЖЕК відреагував лише після втручання народного контролю. Покрівлю тимчасово просмолили, і навіть перший весняний дощ минув без нових плям. Після візиту народного контролю на наступний день прийшли представники ЖЕК і провели поточний ремонт. Представники ЖЕК в письменном виде предоставили мне бумагу, что будет на протяжении 2015 года проведен ремонт крыши капитальный. После латания дырок Тетяна рискнула сделать вдома косметичный ремонт и пока верит, что его станет надовше, ніж до травневых дощів. Перед праздником провели косметический ремонт. Надіємося, що в цьому році до ЖЕК обращатися не будемо. Разом із журналістами Оксана Корнійчук, активіст народного контролю, особисто перевіряє, як комунальники провели косметичний ремонт. Запевняє, цих латок недостатньо. Покрівля таки потребує повного відновлення. Ми проконтролюємо, що був проведений капітальний ремонт покрівлі цього будинку у 2015 році. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.